Міністерство оборони Росії оприлюднило 8 січня відеозапис своїх військ, які прибувають до Казахстану в рамках місії Організації договору про колективну безпеку, до якої входять військові зі ще 4 колишніх інших радянських республік. Росія надіслала десантників на прохання президента Казахстану Касима Жомарта Токаєва. Токаєв закликав військовий альянс колишніх радянських держав, що його очолює Москва, допомогти придушити масові виступи в країні. Секретаріат ОДКБ у четвер, 6 січня, заявив, що основними завданнями його вояків будуть захист важливих державних і військових об'єктів та допомога казахстанським силам правопорядку. Токаєв повідомив своєму російському колезі Володимиру Путіну під час телефонної розмови 8 січня, що Казахстан все ще зазнає терористичних атак у деяких місцях, незважаючи на заходи щодо придушення заворушень. Токаєв заявив, що Казахстан буде невпинно продовжувати те, що він назвав боротьбою із тероризмом, йдеться в заяві на сайті президента Казахстану. Масові виступи, які почалися як протести проти підвищення цін на пальне, загострилися, коли демонстранти штурмували громадські будівлі та влаштували заворушення на вулицях міст Казахстану. Казахстан переживає найгірше насильство за 30 років своєї незалежності.